Вона летіла хутко, мов сто крила. За нею слід співучі пташки. Все ожило, все загаманіло. Зелений шум, весела луна. Співало все, сміялося і бриніло. А я лежала, хвора й самотна. Я думала, весна для всіх настала. Дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала. Мене забула радісна весна. Ні, не забула. У вікно до мене заглянула від яблуні гілки. Замиготіло листячко зелене. Посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав. А з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було і не буде, як та була, що за вікном цвіла.